Дуже час колективи телеканалів NewsOne, ZIK та 112 України запевняють, що тиск чиниться не лише на журналістів, а й на керівництво ЗМІ. Зокрема, власника каналів «Нардепа» від партії «Опозиційна платформа за життя» Тараса Козака вперше викликали на допит у СБУ. Я дуже здивувався, це було відкриттям сьогодні, що я незаконно придбав цей телеканал. Я зрозумів, що на телеканал 112 почалася дуже серйозна травля зі сторони влади, тому що те непослідність цієї статті, що мене сьогодні викликали в Службу безпеки України, це підслідність поліції. Я також сьогодні до мене другий слідчий підійшов, задав запитання, коли він хоче зі мною поспілкуватися по статті, це державна зрада, також для мене це все було сьогодні. Я бачу, що почалася дуже сьогодні травля телеканалів, які входять в мій холдинг. Або телеканали 112, NewsOne і ZIK.